Поява специфікації ATX 12V 3.0, яка передбачає наявність конектора живлення відеокарт PCIe 5.0, помітно сколихнула ринок блоків живлення. Так, з одного боку, почали з'являтися повністю нові моделі з відповідним роз'ємом. З іншого ж, доповнюватися ним стали вже добре знайомі пристрої. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові огляди. Блок живлення Chieftec Polaris 3.0 потужністю 1050 Вт належить до другої категорії. 3 роки тому в наших руках уже побував 750-ваттний Chieftec Polaris, а тепер на черзі огляд більш потужного і дещо оновленого рішення. І нам особливо цікаво буде порівняти можливості та наповнення цих моделей, щоб дізнатися, що ж змінилося із появою в назві лінійки приставки 3.0. Однак спочатку декілька секунд приділимо загальні специфікації новинки. Покупця зустрічає універсальна коробка, одна для всіх 3 пристроїв даної лінійки – від 850 до 1250 Вт. На ній зазначені технічні характеристики та перелік конекторів для кожної з них. Нагадаємо, що більш звичні представники Chieftec Polaris доступні аж у 6 варіантах за потужністю від 550 до тих же 1250 Вт. Разом з блочком поклали модульні кабелі та кабель живлення в чохлі, кріпильні гвинти і посібник користувача. Простіше кажучи, все необхідне і навіть трішки більше. Спільного з молодшими Chieftec Polaris, тими, що до 750 Вт, у новинки малувато. Так, маємо звичайний чорний окрас, золотистий логотип виробника, гарантійну пломбу на одному з гвинтів і решітку типу гриль. Втім, через застосування 135-мм вентилятора Chieftec Polaris 3.0 1050 Вт формою та оформленням більше схожий на модульні бронзові Chieftec Proton BDF-C. Також підросли і габарити пристрою. Тепер це 160 на 150 на 86 мм. Тил, як і очікувалося, без сюрпризів. Тут багато отворів стільників, є вимикач та роз'єм живлення з наклейкою. Останнє нагадує, що пристрій підтримує роботу в мережах широким діапазоном напруги – від сотні до 240 вольт. Ще одна етикетка, суто декоративна, красується на одній із боковин. Протилежна ж панель практично порожня. Найцікавіша основна наклейка повідомляє про наявність однієї лінії плюс 12 вольт, потужність якої аналогічна номінальній – 1050 Вт. Для молодших плюс 3,3 і плюс 5 вольт виведені немалі 120 Вт. До того ж, все це приправлено позначкою про наявність сертифіката 80 Plus Gold. Кабелі у блока живлення повністю модульні. Що приємно, навіть найбільш габаритний 20 плюс 4 контактний ATX виконаний у вигляді шлейфа, тоді як для 750-ваттного Chieftec Polaris він був набраний із круглих проводів у нейлоновому оплетенні. Калібр проводів живлення процесора і відеокарт – 16 AWG, вибраний із запасом. А для живлення куди менш вимогливої периферії та материнської плати використовуються більш тонкі кабелі – 18 AWG. Повна конфігурація системи кабелів виглядає наступним чином. Основні конектори живлення представлені 20 плюс 4 контактним ATX та парою 4 плюс 4 контактних ATX 12V. В наявності також один роз'єм живлення відеокарт PCIe 5.0 потужністю 600 Вт та 4 старі добрі PCIe у 6 плюс 2 контактному виконанні. А для периферії загалом маємо 12 SATA та 4 PATA на 4 окремих кабелях. Довжини ж проводів має бути цілком достатньо для їх прихованого укладання. Коректно підключити кабелі допоможуть написи біля роз'ємів. До того ж, конектори мають різну форму контактів, тому проблем з цим не повинно бути навіть у новачка. Тепер підійшов час заглянути всередину. 135-мм вентилятор GlobeFan побудований на основі надійного гідродинамічного підшипника. Живлення на нього подається через звичний двоконтактний конектор, а споживає такий пропелер не більше 5,4 Вт. Відведення тепла від найгарячіших компонентів забезпечують 3 радіатори. Один великий спільний для елементів первинного кола і пара невеличких гребенів для складових синхронного випрямляча.
Складові двокаскадного вхідного фільтра розташувалися доволі щільно. На місці як мінімум пара габаритних котушок, 3X та 4Y конденсатори, варистор для обмеження стрибків напруги та терморезистор з реле для обмеження пускових струмів. Діодна збірка заховалася під радіатором, тому її нам роздивитися не вдалося. Поряд із величеньким дроселем APFC розпаяні два вхідних конденсатори. Обидва вони розраховані на напругу до 420 вольт і представлені високотемпературними японськими рішеннями. Хоча і від різних виробників – TK та Rubicon. Їхня загальна ємність рівна 1240 мікрофарадам, що є чудовим показником для блока живлення потужністю 1050 Вт. Наявність двох X-конденсаторів поряд з ключами первинного кола вказує на використання високоефективної напівмостової топології. Остання дуже часто зустрічається у середині золотих рішень. А наявність ще одного великого дроселя натякає на застосування резонансного LLC-перетворювача. На дочірній платі біля головного трансформатора розпаяний контролер головного перетворювача. Тут же розташувалися радіатори охолодження ключів синхронного перетворювача, захованих по той бік основної PCB. Трішки далі знаходиться ще одна дочірня плата з елементами DC-DC перетворювачів та двоканальним щім-контролером даного вузла. Габаритна плата на виході блока живлення містить на собі вихідні роз'єми та ряд конденсаторів. Щоправда, деякі напруги до неї підводяться за допомогою проводів, а це не найкращий варіант. Про конденсатори. Хоча в пристрої зустрічаються надійні твердотільні рішення, більшість ємностей представлені електролітами. Це тайванські високотемпературні елементи від TPO доволі непоганої якості, хоча до японських вони не дотягують. І знову тут хочеться провести паралелі з бронзовими Chiftech Proton, де також повсюдно зустрічалися конденсатори саме цього виробника. На завершення відзначимо реалізацію в новинці повного набору захистів. Що ж, переходимо до тестів. Згідно з нормами стандарту ATX12V, допустимий діапазон відхилень напруг для всіх ліній живлення становить плюс-мінус 5% від їх номіналу. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення Chiftech Polaris 3.0 1050 Вт були зафіксовані такі відхилення. Як видно, на всіх трьох каналах ми отримали показники в межах норми, що потішає. Для стандарту ATX12V передбачені такі допустимі норми, що стосуються рівня пульсацій. Так от, пульсації також вклалися у вимоги. Маємо до 50 мВ на молодших лініях і до 75 мВ на каналі плюс 12 В. Стан чергової лінії живлення у блоці зауважень не викликав. Залежно від навантаження, напруга на ній змінюється в допустимих межах від 5,11 до 4,99 вольта. І близько, не виходячи за межі плюс-мінус 5%. Таблиця зміни PFC залежно від завантаження джерела живлення виглядає так. Модуль APFC блока живлення також не підвів. При споживаній потужності в 160 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9. Максимальне ж значення рівне 0,99. А що тут у нас з KKD? Тест реальної ефективності при різних навантаженнях підтвердив відповідність моделі Chiftech Polaris 3.0 1050 Вт стандарту 80 Plus Gold. Так, при навантаженні 20, 50 і 100% від номінальної потужності KKD блока живлення перевищував необхідні 88, 92 і 88% відповідно. Побічно оцінити рівень шуму пристрою можна за швидкістю обертання вентилятора при різній величині навантаження. Аж до позначки 250 Вт вертушка блока живлення не обертається, тому пристрій повністю безшумний. Далі до значення 600 Вт вентилятор обертається при 720-800 обертах на хвилину. При цьому блок живлення залишається дуже тихим. Після цього швидкість вентилятора зростає більш помітно. До 700 Вт пропелер все ще тихий, а от ближче до номінальних 1050 Вт рівень шуму можна назвати нижчим за середній і все ще комфортним. До речі, можливості відключити гібридний режим роботи охолодження тут немає. А от у молодших пристроїв лінійки Chiftech Polaris такого і зовсім не передбачено.
Тепер про температури. Після тривалого 25-хвилинного тестування блока живлення під 900-ваттним навантаженням головний трансформатор прогрівся всього лише до 76 градусів, що є дуже хорошим показником. Решта ж вузлів і компонентів залишилися ще холоднішими – в межах 60 градусів. Як показала практика, на всьому діапазоні номінальної потужності джерело не відтворює додаткових шумів у вигляді дратівливого писку дроселів або характерного гудіння трансформатора. Для пристрою з гібридним режимом роботи охолодження – це те, що треба. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний 12-ядерний процесор AMD Ryzen 9 3900 XT без розгону. А в якості відеоприскорювачів ми використовували Palit GeForce RTX 3090 Gaming Pro OC та Asus ROG Strix GeForce RTX 2080 Ti OC. TDP першого перевищує 350 Вт, а другого – 250. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані такі значення. Завдяки DC-DC перетворювачам обійшлося без просідання напруг. Втім, на лініях плюс 12 і плюс 5 вольт вони місцями мають порівняно високі значення, хоча все у межах 5% норми. В свою чергу потужності пристрою цілком вистачить для живлення системи на зразок Core i9-13900K плюс GeForce RTX 4090 або Radeon RX 7900 XTX, навіть з деяким запасом для розгону, не кажучи вже про більш скромні комплектуючі. На додаток до всього перерахованого вище, блок живлення порадує свого власника низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – 3 Вт і в сплячому режимі – 4 Вт. Блок живлення Chieftec Polaris 3.0 1050 Вт, як і очікувалося, багато в чому схожий на моделі Chieftec Polaris без приставки 3.0. Так, мова йде про золоті пристрої на основі високоефективної напівмостової схеми з DC-DC перетворювачами, повністю модульними кабелями, повним переліком захистів та вхідними японськими конденсаторами. В інших вузлах можна знайти все ще непогані електроліти з Тайваню. І на відміну від рішень потужністю до 750 Вт, тут використовується 135-мм вентилятор на основі гідродинамічного підшипника. Останній починає обертатися при навантаженні 230 Вт і дуже тихо працює до 600 Вт. Але й навіть при номінальних 1050 Вт звук пропелера не викликає дискомфорту. І що дуже важливо, при цьому температури внутрішніх вузлів далекі від критичних значень. А це дає підстави сподіватися на тривалу роботу пристрою. Звісно ж, із появою приставки 3.0 у назві пристрій отримав один 600-ваттний роз'єм живлення відеокарт PCIe 5.0. Тому тепер свіженький відеоадаптер від NVIDIA можна буде заживити без яких-небудь перехідників. Втім, на момент створення огляду Chieftec Polaris 3.0 1050 Вт продається на мінімум 1000 гривень дорожче за аналогічного попередника без кабелю живлення PCIe 5.0. А ви готові переплатити заради такої зручності? Дякуємо за перегляд, чекаємо від вас враження про джерело живлення у коментарях, вподобайки і репости. Усього доброго і, скоріше, мирного неба. Все буде Україна!